Тернопільський клуб загартування і зимового плавання «Нептун» відзначив 30 років з часу створення. З нагоди ювілею учасники клубу організували відкритий чемпіонат Тернополя з зимового плавання із запливами на 25 метрів серед жінок і чоловіків. У змаганнях взяли участь сильніші плавці з Тернополя, Львова, Києва, Івано-Франківська, Хоросткова та Рівного. На святі зимового плавання і загартування побувала наша знімальна група. Уже 30 років Тернопіль завдяки зимовому плаванню знаний як столиця моржів. У місті є чудова можливість проводити всеукраїнські чемпіонати з цього виду спорту на зручному басейні просто неба, а саме в гідропарку Топільче. Постійна течія річки Серед забезпечує моржатнику навіть у найсильніші морози відкриту безкриги водойму. Ідея облаштувати гідропарку зручну купель для занурень взимку належала засновнику клубу «Нептун» Михайлу Рибаку. Перший басейн був невеликим за розміром, але дозволив 23 листопада 1986 року тернопільській секції зимового плавання відкрити перший сезон. Наступного літа вже облаштували для старців 50 метрів басейну. Відтоді рік у рік тут вирує спортивне життя. На сьогоднішніх змаганнях найстаршому з моржів тернополянину Богдану Березовичу 81 рік. Зимовим плаванням і загартуванням Богдан Євстахович займається уже 40 років. Мене звалив поліартрит, або живеш, або цей лічився, нічого не допомагало. Я почав бігати по снігах, по льодах. Тобто ви вже 40 років моржуєте, так? Так. Скільки вам було років, коли ви вперше? 40 років. 40 років, вперше, коли ви почали моржувати, так? 42 роки. Якщо ви почали? На селі нашому Тернопільському. Я прийшов, там були такі, перший морж в Тернополі був Мощіпан. Він почав купатися в 52-му році. Потім були хлопці такі, фельдман господарський, багато було таких, що я їх і не знав. Я прийшов, подивився, що вони цей та й заліз в воду. Уже понад 20 років моржує Олег Буковський. Колись його здивувало, як у холоднечу літня жінка пірнала у воду. Спробував і сам. Відтоді пан Олег щодень занурюється в холодну воду. Понад 20 років ви вже моржуєте. Як себе почуваєте? Здоров'я, мабуть, набагато вже краще, так? Не знаю. Почуваю себе нормально. У всякому разі настрій піднімається. Саме краще, коли входиш в холодну воду, то не дуже приємне задоволення. А коли виходиш, ще гірше, але через хвилин 5, коли вдягнувся, коли чуєш, що мурашки пробігли по тілу, тоді відчуваєш настрій, підйом, заряд енергії, хочеться жити. Люди, які моржують, вони менше хворіють, кажуть, ні? Напевно, що менше. В всякому разі цього року я ще насморку не мав. Наймолодшому учаснику змагань Наумові Жильченку лише 6 років. Понад рік уже займається із 11-річним братом Маркіяном. Хлопці готують до зимової купелі 3-річного брата. Сьогодні ти будеш моржувати? Так. А дивись, на дворі так дуже холодно. Ти не боїшся холодно? Що можеш замерзнути? Тому що в мене є халат. Потім тато мені швидко знімає, і я залажу воду. Як ти почав моржувати, ти, мабуть, почав вже менше й хворіти, правда? Тіло загартоване, так? Так, але зараз ще чомусь хворий. Ти ще хворий, так? Так. А то ти сьогодні не будеш моржувати? Ні, буду. Будеш? Я почав моржувати в 6 років. Як ти захопився таким видом спорту моржувати? Що ти починав? Розкажи нам ази. Спочатку я почав приходити з татом і дивився, як всі інші ниряють, плавають. І я кажу, тато, я теж полізу в цю теплу водичку. Тато каже, ще доростеш. Потім я почав займатися спортом, і потім тато каже, все, твоя черга. Я спочатку заліз по пояс, наступного дня вже по шию. І так ходив по шию, а потім хоп, і вирішив на 8 березня зробити мамі подарунок, і окунувся повністю. Страшно було, не холодно було. Не те, що страшно, більше адреналін отримуєш. Такі змагання привертають увагу тернополян і гостей міста. Тому спостерігати за запливами пройшли чимало дітей і юнацтва. Навіть якщо вони не долучаються до зимового плавання і загартування, то задумуються над здоровим способом життя та оберуть для себе якийсь вид спорту, може не стільки експериментальний, але теж корисний для власного здоров'я.